Фармадол – таблетки від головного болю. Другий сніданок триває. До речі, де твої тюльпани, які я тобі подарував декілька хвилин тому? А вон вони, я їх вже поставила в вазу. Ага, все, а то я готова. Казав, що я такий же букет тобі купив, як він барбір зранку. А ні, вони різні, Сеня, вони різні. Вони... Це нормально. От мені просто цікаво, де ви зранку знайшли ці букети, тому що до мене донесли інформацію про те, що, наприклад, на Подолі всі квіткові магазини до 8 ранку були зачинені. Ну, не знаю, сьогодні 8 березня, по-перше, по-друге, за невеличку доплату. Ага. От, за невеличку доплату можна зробити так, що квіти з'являться у тебе навіть поки закриті магазини. Отакої. Так. Бачиш, є секретики. Є секрети. Ну, дивіться, сьогодні ж просто, ну, по-перше, ми ж чоловіки, ми нормальні чоловіки, так? Відповідно, ми думаємо, як же з цим усім впоратися. Але, як не крути, ажіотаж, ну, він незалежно від того, що навкруги відбувається, ажіотаж теж відбувається. Чому? Тому що... Ну, от 7-го вже починаючи, так, хтось там з вечора підвозить, так, да, хтось зраночку прямує за квітами, але це все одно 7-8 березня, дні, коли всі чоловіки масово купують квіти. Хоча, ну чому, не тільки чоловіки, жінки теж купують квіти, привітати своїх подруг, колег, так? Я замовила для мами сьогодні квіти. Для рідних. Ну і само собою, що зазвичай найпопулярніші квіти 7 і 8 березня – це, звісно, тюльпани. Тому що, як не крути, це символ початку весни. Дійсно, в ці дні їх тисячами просто розпродають по всій країні, навіть під час повномасштабної війни. Наш кореспондент Саша Ковальов наразі перебуває в епіцентрі ажіотажу квіткового, так, в столиці. І готовий розповісти нам, чи є черги сьогодні за квітами. І вже можеш не казати, черг нема. Все, дякуємо, ми Олександр Ковальов. Саша, привіт. Скажи нам, от я давно вже чула, що саме 8 березня продавці квітів якби відбивають весь рік, який вони працювали. Це для них таке диво, диво-день такий, в який вони працюють наповну. Ви знаєте, от аби ж все так було, щоб одного дня вистачало на цілий рік, ну тим паче після такого надскладного року, надскладної минулої весни, коли всі фермери практично залишилися без прибутку, тому що, ну, квіти попросту не було кому продавати, їх здебільшого роздавали. Про все це детально розкажу далі, і про ажіотаж, є він чи немає, і про ціни поговоримо. Традиційно в другому сніданку все ж таки включення починаю з погоди. Друзі, зараз на термометрі в столиці плюс 5 градусів, помітно тепліше стало від ранку. Починали програму з температурою 0. Ну от синоптики кажуть, що день буде ще тепліше. Щодо температури на врешті міст України, от сьогодні на сході, заході та в центрі температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів. На півдні сьогодні буде найтепліше, там прогнозують плюс 14, плюс 16 градусів тепла. І на півночі синоптики прогнозують плюс 6, плюс 9 градусів. У столиці в день сьогодні буде плюс 8, плюс 10. Очікуються короткочасні дощі. Зважайте і на це, якщо плануєте сьогодні день проводити десь, можливо, гуляючи. А от щодо квіткового ажіотажу, то от від самого ранку його як такого ще немає. Великих черг за квітами я не побачив. Ну і продавці кажуть, що все через те, що скасований вихідний день на час воєнного стану. І сьогодні черги якраз таки очікують вже ввечері, після того, як всі будуть повертатися з роботи. Щодо цін, продавці кажуть, що напередодні 8 березня їх не підіймали, їх підняли ще 14 лютого, ну і з того часу вони залишаються у більшості продавців на тому ж рівні. У столиці, наприклад, тюльпани от стартують від 40 гривень, найдорожчі, які побачив, коштували 65. І детальніше про попит на квіти давайте послухаємо від самих продавців. Попит є, і відміняти 8 березня це було б дуже неправильно. Хуже. З тими роками було краще, маловато українських квітів. Бо багато людей, які, ну, мало хто вирощує. Із-за війни бояться. Купують, на щастя, замовляють навіть з передової доставку для своїх жінок.
Продавці кажуть, цього року є дефіцит українських тюльпанів. Усе через повномасштабну війну. У зв'язку з відсутністю попиту на квіти минулої весни фермери втратили практично усі кошти. На Київщині є чимало тих, хто втратив теплиці внаслідок бойових дій. Тож люди поки не ризикують поновлювати свій бізнес. Напередодні я поспілкувався з одним із фермерів. От, власне, давайте послухаємо і його спогади про минулорічне 8 березня і про ту атмосферу, яка була тоді. Всі влетіли, всіх пропав товар. Я лично роздавав їх по постам, хлопцям, дівчатам. Отак розвозили, роздавали. Ну, всі в нас то вирощують, всі роздавали їх. Ну, не викинуть їх жалко було, а так люди порадувались трохи. Насправді це була абсолютно звична ситуація для минулорічного 8 березня. Тоді фермери по всій країні квітами намагалися підтримати людей, відчули таку підтримку, до слова, і мої колеги з телеканалу 1+1 декілька ящиків тюльпанів тоді доїхали від одного з фермерів із Рівненщини. Емоції моїх колег от можете побачити зараз на своїх екранах. Тоді звичайні тюльпани от були таким справжнім ковтком повітря, таким собі нагадуванням про речі, до яких ми звикли ще до повномасштабної війни. Підіймали дух українців тоді і відеозвернення військових з передової, які зверталися до жінок, передавали вітання. Ну, а дехто з військових цього дня вирішив зробити і пропозицію руки та серця просто на одному з блокпостів. Це відео також було таким дуже популярним і надихаючим у соцмережах минулого року. Тож, як бачите, українці не втрачали надії і віри в перемогу ні тоді, ні зараз, попри всі новини, які є. От українці, кожен як зараз усвідомлює це свято, так його і відзначає. Ну і, як я і говорив, от що ми починали, зараз ажіотажу немає. Проте, якщо ви плануєте сьогодні купувати квіти, робіть це вдень, ймовірно, ввечері будуть черги. Ну і якщо є можливість купувати, купуйте українські тюльпани, підтримуйте наших фермерів, які зараз переживають дуже непрості часи. Колеги, оце ключове. Підтримуйте українських фермерів, просто все українське. І українських жінок теж підтримуйте. Олександр Ковальов, дякуємо тобі. Дякуємо, Саша. Ну, 8 березня, як не крути, для багатьох все одно дуже важливе свято. Для мене це в першу чергу свято весни. Воно асоціюється з початком. Так, так, це перше таке свято. Ну і звісно, весна це ж теж жінка, так. Україна жінка, ага. Так. Перемога жінка. Ну, всі от найголовніші складові нашого життя жінка, так. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.